Авіаційний стартап Хемієс завершив випробування першого у серії із чотирьох безпілотних літальних апаратів на реактивній тязі Кортихорс, які використовуються як безпілотні літаючі лабораторії для відпрацювання технологій в рамках проекту гіперзвукового літака Хемоєс Кортихорс. Передбачається, що усього в серії Кортихорс буде чотири безпілотники, кожен з яких має бути складнішим за свого попередника. Перший із них під індексом Коортихорс МК0 пройшов усю передбачену серію випробувань, яка однак відбувалась лише на землі. Про це йдеться в публікації порталу ЗАДРАЇВ. Зазначається, що для виготовлення коортихорс МК0 знадобилось усього шістьох місяців, а наземна стадія випробувань була пройдена усього за 37 діб. Зазначається, що на цьому літальному апараті було відпрацьовано демонстрацію дистанційного керування, зокрема при рулінні по злітній смузі, демонстрація режиму роботи при втраті зовнішнього управління та відпрацювання людського фактору в керуванні цим безпілотним апаратом. Безпосередньо зліт та посадку в дистанційному режимі відпрацьовуватимуть уже на наступному безпілотнику Куортихорс МК МК-1», який уже будується, і перший політ якого має відбутись до кінця 2024 році. Але схоже, що на цьому літальному апараті не будуть відпрацьовувати політ на високих швидкостях.